COVID-19 продовжує ширитись світом. За місяці епідемії на коронавірус захворіли майже 1 300 000 людей у всьому світі. Понад 270 тисяч одужали, однак більше 70 тисяч людей померли. Експерти впевнені, реальна кількість людей, хворих на COVID-19, може бути набагато вищою, оскільки в офіційну статистику потрапляють лише випадки, зафіксовані лікарями. Все нові й нові карантинні заходи впроваджують у всьому світі. Україна не виключення. Нагадаємо, від учора, 6 квітня, в Україні заборонили відвідування парків та зон відпочинку. В громадських місцях тепер обов'язково носити маски, а усі громадяни старше 60 років мають обов'язково самоізолюватись. Станом на 6 квітня в Україні виявлено понад 1300 хворих на коронавірусну інфекцію, із них 38 летальних. Кількості захворілих на коронавірус – це результат карантину. Ми могли б мати значно більше недужих, як у європейських країнах, тому наші заходи були вчасними та правильними. Крім того, в Міністерстві охорони здоров'я України розробили інструкцію для поховання померлих від коронавірусної інфекції. У наших сьогоднішніх рекомендаціях прописано, що у разі значного виділення фізіологічних рідин з тіла померлої людини, вона повинна бути вкладена в герметичний мішок, після цього вкладається в труну, і всі, хто контактує з тілом хворої померлої людини, повинні бути одягнуті в засоби індивідуального захисту. В першу чергу це водонепроникні ізоляційні халати, рукавички. Подальшому, якщо є можливість утворення бризки аерозолю, кожен повинен мати, хто контактує з тілом, захисний щиток або окуляри і засоби захисту органів дихання. Справа в тому, що Всесвітня організація охорони здоров'я не дає жодних особливих правил чи рекомендацій для поховання померлих з COVID-19. Однак Україні притаманні ритуальні обряди, як-от цілування небіжчика. Такі традиції несуть найбільше ризиків. Ще одна важлива акція. Міністерство охорони здоров'я України запустили соціальну кампанію з хештегом «Підтримую лікарів». Українські бізнесмени долучилися до соціальної кампанії Міністерства охорони здоров'я «Підтримую лікарів» та запустили платформу, де кожен може допомогти українським медикам, які заразилися при виконанні своїх обов'язків коронавірусною інфекцією. За перші 5 днів існування проекту вдалося зібрати вже 5 мільйонів гривень. Для отримання допомоги необхідно залишити заявку на сайті helpdoctors.com.ua, підтвердити статус медичного працівника та діагноз COVID-19. Нині українські лікарі як ніколи потребують підтримки та добрих слів. Подякувати їм за самовіддану роботу – найменше, що може зробити кожен з нас. Яка ж ситуація у решті світу? Епіцентром пандемії залишаються Сполучені Штати Америки. Там нині зареєстровано найбільше хворих – близько 340 тисяч людей. Життя країни паралізоване, понад 90% американців отримали рекомендації не залишати свої будинки без крайньої необхідності. Найкритичніша ситуація в Нью-Йорку, де кількість хворих становить третину від загального числа випадків США. За інформацією місцевих ЗМІ, у моргах міста не вистачає місця, а крематорії фізично не справляються з навантаженнями. Хворіють не тільки люди, що є тривожним сигналом. У зоопарку Нью-Йорка аналізи підтвердили коронавірус COVID-19 у тигриці. Протестувати велику кішку вирішили після того, як у неї та ще кількох котячих почався сухий кашель. Ветеринари припускають, що її міг заразити зоопрацівник, в якого також проявились симптоми коронавірусу. Я думаю, якби це була проблема для всіх тварин на світі, то люди б це помітили ще декілька місяців тому, задовго до того, як коронавірус дійшов до нас. Безумовно, ми будемо ділитись інформацією з нашими колегами, з іншими зоопарками і в нашій країні, і за її межами. Я думаю, цей випадок не є стандартним і, найімовірніше, стосується лише великих кішок. Адже якби COVID-19 торкався й домашніх тварин, ми б це помітили. Наразі це перший відомий випадок, коли хвороба передалася від людини до тварини.
У Великобританії коронавірус також лише набирає обертів. 50 тисяч заражених, 5 тисяч смертей. 5 квітня до лікарні забрали прем'єр-міністра Бориса Джонсона. Коронавірус у прем'єра виявили ще 27 березня. З цього моменту він перебував на карантині з легкими симптомами. Тепер же Джонсона госпіталізували, адже підвищена температура не спадає. За словами медиків, 55-річному Борису Джонсону у лікарні насамперед перевірять легені, адже саме їх коронавірус вражає в першу чергу при важких випадках захворювання. Коронавірус виявили також у кількох інших членів британського уряду, зокрема у міністра охорони здоров'я Мета Генкока. Нині він одужав і повернувся до нормальної роботи. Та незважаючи на це і на постійні заклики влади дотримуватись карантину і залишатись вдома, минулих вихідних чимало британців вийшли на прогулянки та відпочинок через гарну погоду. Влада попередила, що якщо британці не будуть сидіти вдома добровільно, то в країні ведуть жорсткіші карантинні заходи. Місія переконати населення випала 93-річній королеві Єлизаветі ІІ, яка нині на самоізоляції у Вінздорському замку. До слова, це звернення до підданих, пов'язане з коронавірусом COVID-19, всього лише п'яте за 68 років правління королева, якщо не брати до уваги щорічні різдвяні привітання. Я хочу подякувати усім, хто залишається вдома, тим самим допомагаючи захистити вразливих та щадить багато сімей від болю втрати близьких людей. Разом ми поборемо цю хворобу, і я хочу запевнити вас, якщо ми залишимося єдиними і рішучими, то ми все подолаємо. А от в Ірландії чинний прем'єр-міністр Лео Вараткар перереєструвався як практикуючий лікар і працюватиме одну зміну на тиждень у лікарні, аби допомогти у боротьбі з поширенням коронавірусу. Про це повідомляють Reuters із посиланням на офіс прем'єра. Вараткар 7 років працював лікарем, перш ніж залишив професію заради політичної кар'єри. І від сьогодні у Франції розпочнуть дослідження з переливанням плазми крові людям з коронавірусом від людей, які вже одужали. У випробуваннях візьмуть участь 200 пацієнтів, а результати стануть відомі приблизно через 2-3 тижні. А от австралійські вчені дійшли висновку, що один із протипаразитних препаратів може виявитись дієвим при лікуванні коронавірусу. Він зміг повністю знищити вірус за 48 годин. Щоправда, поки лише у пробірці. Однак це відкриває нові горизонти для науки. Науковців, які у всьому світі шукають способи взяти під контроль коронавірусну хворобу COVID-19. Тому у цьому випадку наступним завданням вчених – з'ясувати, чи є ефективна доза, при якій можна використовувати препарат для людей. Наша з вами задача набагато простіша – залишатись вдома, дотримуватись правил карантину та допомагати людям з групи ризику.